У Білківській загальноосвітній школі, яка є однією з найбільших шкіл в районі, цього року обігріватимуться твердопаливними котлами. Площа 4,5 тисячі квадратних метрів. На даний момент наша школа має 708 учнів, 31 клас. До цього часу наша школа обігрівалася газовим котлом. Дуже потребували все ж таки котельню на твердопаливній основі. Котельню побудували за кошти фонду регіонального розвитку спільно із співфінансуванням відділу освіти Іршавської райдержадміністрації. Будівництво котельні було розпочато ще минулого року. За півроку її зробили. Апробацію котельня пройшла успішно. Газова котельня залишається як резерв. Переконані, альтернативне опалення є набагато економнішим. Окрім нової котельні на школі і новий дах. Довелося замінювати крівлю після градобою, який пронісся і Іршавщиною. Ви знаєте всі, що 21 червня по Західній Україні, по Закарпаттю прийшов великий градобій. І наша школа була покрита шифером і практично була знищена. І завдяки все ж таки відділу освіти були виділені кошти резервні, і нашу школу було перекрито. Їдальню, школу, спортзал, два спортзали навіть, успішно було перекрито. Відремонтували у школі і спортивний зал. Тут встановили нову підлогу, закупили інвентар. Капітальний ремонт нашого спортивного залу, який теж зараз вважається дуже-дуже зручним у використанні для проведення уроків фізкультури. В школі залишилося поміняти ще старі вікна, адже металопластикові є не в усіх приміщеннях навчального закладу. Потребує з тильної сторони, тобто ззаді, з північної сторони, ззаді школи поміняти вікна. Це би було дуже гарно і зручно, тому що тоді би школа була вже повністю укомплектованими євровікнами. Сподіваються, що старі дерев'яні вікна, які ще залишились у школі, вдасться замінити найближчим часом. Це дасть змогу зберегти комфорт та тепло взимку для учнів.